Мінна безпека. Що потрібно знати та виконувати? Оминайте снаряди, які не розірвалися. Вони готові вибухнути будь-якої миті. Не беріть до рук знайдені предмети, дитячі іграшки та гаджети. Це можуть бути замасковані вибухові пристрої. Поясніть це дитині. Заборонено наближатися до вибухонебезпечного предмету, пересувати його або брати до рук. Розряджати, кидати, бити по ньому, розпалювати багаття поруч. Приносити його додому. Про всі знахідки повідомляйте рятувальників або Національну поліцію.